Усім привіт! Мене звати Наталя, і сьогодні у нас заняття зі стрейчингом. Ми з вами будемо працювати над передньою, задньою та внутрішньою поверхнею стегна, а також м'язами паху. Розпочнемо з невеликої розминки. Стопи на ширині тазу, м'які коліна, таз направляємо вперед, напружили прес, з'єднали лопатки, спина рівна, за руками вгору вдих, видих, ще вгору вдих, видих, і ще два, вдих, видих, і ще один, вдих, видих, нахиляємо голову вправо, вирівнялись, вліво, намагаємося плечі не піднімати вгору, вправо, вирівнялись, вліво, ще раз, нахиляємо голову вправо, за лівою рукою потягнулись до підлоги, тримаємо, розтягуємо м'язи шиї та плеча, вирівнялись, нахиляємо голову вліво, за правою рукою потягнулися вниз і тягнемося до підлоги. Розкрутились, ще по одному повтору. Голова вправо, плече вниз, за лівою рукою до підлоги. Розкрутились, те саме вліво. Потягнулись за рукою вниз. Опускаємо голову вперед. І витягуємося за підборіддя вгору. Ще раз. Вперед. І потягнулись вгору. Піднімаємо плечі до вух. В ліктях не згинаємо. І плавно опускаємо максимально вниз. І ще вгору. І витягуємося вниз. Ще два рази. Вгору. І витягуємося вниз. І ще раз. Вгору. І максимально потягнулись вниз. Повільно кругові обороти плечей назад. Назад. Максимальна амплітуда. Корпус нерухомий. Ще два. І ще один. Так само вперед. І ще. Ще два. І ще один. Грудна клітка максимально вперед, таз назад, прогнулись попереком. Округлили спину, потягнулись вперед. Ще грудна клітка вперед. І округлили спину. І ще вперед. Округлили. За руками витягуємося вперед. Голова вниз, розтягуємо м'язи спини. Плавно розкручуємося догори, плечі вниз. Витягуємося за руками вгору. Видих. Вгору вдих. Видих. І ще раз. Вдих. Видих. Стаємо з краю від коврика. Руки в замок. За праве коліно. Притягнули ногу максимально до себе, спина рівна, розтягуємо сідничний м'яз. Тримаємо ще 4, 3, 2, опускаємо ногу на п'ятку, присіли. Зберігаємо рівну спину, прогин
попереку, кубрик направляємо до гори, права стопа максимально на себе. Нахиляємося вниз, руки в замок, наліве зігнуте коліно. Пружинимо, вниз, вниз, низ живота кладемо на стегно, не округлюємо спину, 4, 3, 2, тримаємо. Опускаємо руки вниз, лопатки зведені до хребта, тримаємо. Переходимо на праву ногу, лівою рукою за ліву стопу, коліна разом, не прогинаємося в попереку, втягуємо живіт, таз направляємо вперед, розтягуємо передню поверхню лівого стегна, спини рівні, коліна разом, тримаємо. 4, 3, 2, 1. Руки в замок, за ліве коліно і притягнули ногу максимально до себе. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Опускаємо на п'ятку. Згинаємо праве коліно, нахиляємося вниз, зберігаємо прогин в попереку, лопатки зведені до хребта, руки в замок, на зігнуте коліно, пружинимо вниз, вниз, спина рівна, ще 3, 2, тримаємо. Опускаємо руки вниз. Не округлюємо спину. Переходимо на ліву ногу. Коліна разом. Забираємо прогин в попереку. Підкручуємо таз максимально вперед. Розтягуємо передню поверхню правого стегна. Тримаємо. І опускаємо ногу. За руками потягнулись вгору вдих, видих, і ще раз, вдих, видих, опускаємося вниз, і видих з круглою спиною вгору, ще вниз, вгору, ще два, вниз, вгору, і ще раз. Вниз, вгору, присідаємо, коліно не виходить за стопу, низ живота кладемо на стегна, виводимо руки вперед, тримаємо, повільно вирівнюємо ноги, корпус паралельно до підлоги. Вага тіла більше на передній частині стопи. Знову присідаємо. І витягуємося плавно вгору. Не округлюємо спину, не падаємо вниз. І останній раз присідаємо. Витягуємося, повільно опускаємося вниз, спину не округлюємо, і піднімаємося вгору, і ще раз вниз, тримаємо 4, 3, 2, присіли, округлили спину і повільно хребет за хребцем розкрутились догори. Вирівнялися. За руками вгору вдих. Видих. Ще вгору вдих. Видих. Стопи на ширині тазу, м'які коліна, прес напружений. Скручуємося повільно вниз. Голова, плечі і повільно хребет за хребцем опускаємося вниз. Ставимо руки на підлогу і йдемо вперед.
голова вниз, натиснули на лопатки, гірка. Стараємося п'ятки дотягнути до підлоги, голова продовження хребта. Розслабили м'язи і тримаємо. Ще 4, 3, 2, опускаємося вниз, руки біля грудей, припідняли корпус, поза дитини, сідаємо на п'ятки і розтягнули м'язи спини. Повільно розкрутились і повертаємося. Стопи разом. Коліна максимально в сторону. Плечі вниз. Легенька пружинка. Замаківкою витягуємося вгору. Розслабили м'язи. Сідаємо так, щоб нам було комфортно сидіти, щоб ми могли відпустити руки. Стопи разом. Сідаємо також, щоб у нас був прогин попереку. Ми не сидимо з круглою спиною, навпаки, штовхаємо грудну клітку максимально вперед, плечі вниз, маківкою вгору. Нахиляємося вниз, лікті ставимо на гомілку і давимо вниз. Не напружуйтесь, старайтесь максимально розслабити м'язи, дихаємо спокійно, рівно, допомагаємо собі. Ліктями давимо на гомілку, ще більше відкриваємо таз, лопатки зведені до хребта. Спини рівні. Якщо ви будете утримувати правильне положення корпусу, крім м'язів паху, які ми зараз розтягуємо вище, відчуєте м'язи поперек. Тягнемося, тримаємо. За маківкою витягуємося вперед. Не округлюйте спини, спини рівні. Тримаємо ще 4. 3. 2, 1, округлили спину і повільно розкрутились. Спина рівна, праву ногу вирівнюємо вперед, ліва залишається в цьому ж положенні. Спина рівна, маківкою витягуємося вгору. Праву руку переставляємо на ліве коліно, розвертаємо корпус, таз залишається нерухомим, ми не повертаємося тазом за ногою, навпаки, сидимо рівно, вдих і на видосі скручуємося. Маківкою витягуємося вгору, спина рівна, не округлюємо. Піднімаємо руку вгору, вдих і на видосі опускаємося вниз. Намагаємося правий лікоть поставити на підлогу. За лівою рукою максимально витягуємося вгору. Коліно правої ноги не згинаємо. Тримаємо. Будете відчувати задню поверхню правого стегна, м'язи спини. Тримаємо. Повертаємося до правої ноги. Руки за стопу. Якщо в такому положенні ви не можете дістати до стопи, нічого страшного. Ви можете злегка зігнути коліно, але утримувати правильне положення спини. Або переставити руки на підлогу неподалік від вашого коліна. Нам головне, щоб спина була рівна. В такому положенні, як би низько ви не нахилились, задня поверхня стегна буде розтягуватися набагато менше. Отож, спина рівна, плечі вниз, маківкою витягуємося вгору, не округлюємо спину, тримаємо. Невелика пружина, 8, 7, низ живота на стегно. 6, 5, 4, 3, 2, тримаємо. Натягнули носок і плавно розкрутились. Повертаємося по діагоналі. Руки перед собою, спина рівна, стопа на себе. Згинаємо в ліктях, намагаємося поставити їх на підлогу.
але ні в якому разі не з такими спинами. Спина рівна і опускаємося вниз. Можуть бути злегка призігнуті. Тримаємо. І розкрутились. Стопи разом, коліна в сторону. І вирівнюємо ліву стопу. Стопа максимально на себе, знову перевірили положення корпусу. Маківка вгору, витягуємося, плечі вниз. Ліва стопа на себе, розвертаємо корпус, таз залишається нерухомим. Ліва рука на праве коліно, на видосі скручуємося. Спина рівна, ні в якому разі не з такими спинами сидимо. Рівна спина, прогин впопереку, тримаємо. Права рука догори, вдих і на видосі нахиляємося вниз. Намагаємося ліву руку поставити на підлогу, а за правою рукою ще більше витягуємося вгору. Тримаємо 4, 3, 2, 1. Повертаємося до лівої стопи. За стопу, пам'ятаєте, якщо не вдається, згинаємо коліно. Або змінюємо положення рук. Спина рівна, плечі вниз, маківкою витягуємося вгору. Тримаємо. Пружинимо вниз. 8, 7, 6, 5, спина рівна, тільки низ живота, 4, 3, 2, тримаємо, не округлюємо спину. Натягнули носок і повільно розкрутились. Повертаємо корпус в діагональ, спина рівна, стопа на себе, руки в діагональ. Згинаємо в ліктях, намагаємося поставити їх на підлогу, спину не округлюємо. Тримаємо. Ще 4. 3, 2, розкрутились, знову стопи разом, коліна в сторону, відпускаємо руки, замок, за стопи. Грудна клітка вперед, плечі вниз, маківкою витягуємося до гори, вдих, на видосі нахиляємося вниз і давимо ліктями на гомілку. Пам'ятаємо, спина рівна, прогинув, попереку зберігаємо. Не округлюємо спину. Тримаємо 8, 7, 6, 5, ще трошки, 4, 3, 2, округлили спину і повільно розкрутились. Стопи на ширині тазу. Руки на коліна, вдих, на видосі округлили спину, потягнулись назад. Вдих, на видосі розкрутились, плечі вниз, маківка вгору. Ще раз вдих, на видосі назад. Розкрутились, ставимо ноги на п'ятки, за середину стопи. І плавно вирівнюємо ноги вперед. Коліна можуть бути призігнуті. Головне, щоб ви не змінювали положення спини. Плечі вниз, лопатки зведені до хребта, спина рівна, маківкою витягуємося догори. Тримаємо. І пружинимо вниз. Вниз. Невелика амплітуда, без ривків. Ми плавно опускаємося на видосі трішки нижче. Ще два.
і тримаємо. Ще 8. Розслабили м'язи, не напружуємо. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Надягнули носки і повільно розкрутились. Ноги в сторони. Прогин в попереку, руки на підлогу, нахилились вниз. Сидимо так, щоб в нас куприк тягнувся до гори і залишався прогин в попереку. Ні в якому разі не округлюємо спину. Спина рівна. Я знаю, у вас все вийде. Тримаємо і пружинимо вниз. Знову без ривків, невелика амплітуда. Більше нагадує покачування. Ще 4. 3, 2 і тримаємо. Хто може, опускайтесь на лікті. Не можете, отримуєте попереднє положення. Тримаємо. Ще 4. 3, 2, відчуваємо, як працює внутрішня поверхня стегна. Пам'ятаємо за спину. Нам не головне опуститись нижче, а головне опуститись правильно. Ще тримаємо. Витягуємося за маківкою вгору. Ще 4, 3, 2, розкрутились, ноги до себе, вдих, на видосі потягнулись назад, вдих, на видосі розкрутились, плечі вниз, ще раз вдих, на видосі назад, розкрутились. Сідаємо зручно, спина рівна, маківка вгору, плечі вниз, за руками вгору вдих, розслабились, видих, ще раз вдих. Видих. І ще раз вдих. Видих. Руки в замок. Долонями догори. Витягуємося, спина рівна. Опускаємо руки. За лівою рукою потягнулись вправо. По діагоналі з круглою спиною. Знову в сторону. І плавно розкрутились. І в іншу сторону. По діагоналі. Знову. Розкрутились. Ще один раз. Витягуємося. Округлили спину, потягнулись по діагоналі. І в іншу сторону. Ще раз. Потягнулись. По діагоналі. Потягнулись за рукою. Розкрутились. Вгору вдих. Видих. І ще раз. Вдих. Видих. Похлопали собі. На сьогодні все. Молодці. Дякую за спільну роботу.